Рухаємося далі. Російський актор відомий за серіалом «Бандитський Петербург» Дмитро Пєвцов за матеріалами СБУ отримав підозру. Йдеться про те, що він неодноразово виступав на підтримку російських окупантів під час масових заходів за участю Путіна. Також актор брав участь у ефірах центральних телеканалів РФ, де закликав до захоплення державної влади та всієї території України. Оскільки актор перебуває на території рашистів, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за злочинні статті, оці злочини проти нашої держави.